Вмикають сирени, проблискові маячки і виїжджають на найзавантаженіші центральні вулиці міста. Дві карети 103 сьогодні поспішають на умовний виклик. За кермом однієї з них Андрій Нікольський. Каже, більшість водіїв пропускають спецтранспорт. Буваєте на бордюри вискакують? Буває, що навіть на бордюри заїжджають. Мені навіть шкода їх буває. А от пішоходи – інше питання. Це взагалі неуважні люди. Їде спецтранспорт з маячками і сиреною, а вони навіть не глянуть, продовжують йти, як йшли. Фельдшер Олена Гончар працює у реанімаційній бригаді. Щодня, каже, має по 5-7 викликів. Падіння з висоти, утоплення, ДТП, різноманітні травми, кровотечі. І кожна секунда для нас дуже важлива. Поспішати на допомогу – це робота, а не забаганка. Усвідомити це має кожен водій, каже Олена. Бувають, звичайно, випадки, коли водії не пропускають. Вони думають, що це їх ніколи не стосуватиметься, ні їх, ні їхніх родичів. Головне на дорозі – бути уважним і вчасно реагувати на спецтранспорт, каже інспектор патрульної поліції Максим Петриченко. Водії слухають голосно музику, не звертають уваги, в них зелений сигнал світлофора. Якщо чують сирену, то включені маячки повинні прийняти праворуч та надати перевагу в русі транспортному засобу. Першого порушника поліцейські наздоганяють в центрі міста. Як все було, ви можете зараз побачити на екрані. Водійці зачитують її права і показують відео із реєстратора. Тут повинні були зупинитися і надати перевагу в русі даному транспортному засобу. Ви порушили пункт правил дорожнього руху 3.2. Ви маєте право на оскарження даної постанови протягом 10 днів. Спілкуватися із журналістами водійка відмовилася. Розповіла, вчинила все правильно, тож дії поліцейських оскаржуватиме в судді. Загалом сьогодні патрульні склали 3 адмінпротоколи. Відповідно частини 3 статті 122 Кодексу України про адмінправопорушення, що передбачає штраф у розмірі 510 гривень. З іншими водіями, які усвідомлювали своє правопорушення, розуміли, сприймали, то було проведено профілактичну бесіду. Організовують такі операції щороку, розповів директор обласного центру екстреної меддопомоги Ігор Фесун. Каже, позитивні зміни є. Набагато краще почали поводити себе водії і міста Черкаси, і області, але такі рейди – це їм своєрідне нагадування до того, як потрібно робити в тій чи іншій ситуації. Ольга Котляр, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.